Хмельницькій області спостерігається бум зі створення громадських організацій. Тільки з початку року в нашому краї таких з'явилося більше 80-ків. За старими правилами, всіма питаннями з державної реєстрації таких формувань займалися районні відділи юстиції. Пізніше ця функція була передана тільки головному управлінню. На території області ліквідовані всі районні, міськрайонні управління юстиції, і таким чином усі ті функції з реєстрації громадських формувань, тобто там політичних партій, громадських організацій, вони передані до головного територіального управління юстиції у Хмельницькій області. Вказане зумовлює ряд незручностей для заявників, оскільки якщо раніше вони могли звернутися за місцем свого знаходження, то тепер для надання послуг, наприклад, з реєстрації громадської організації, заявникам доводиться їхати до міста Хмельницького і звертатись безпосередньо до головного територіального управління юстиції. Реформа органів юстиції, яка діє на території області, ліквідувала районні та міські відділи. На їхнє місце прийшли ЦНАПи та новостворені бюро безоплатної вторинної правової допомоги. Як запевняють фахівці правової галузі, такі зміни будуть зручнішими для громадян. З 4 липня запроваджено надання таких послуг через адміністратора Центру надання адміністративних послуг по всій території нашої області. Таким чином, на сьогодні заявнику вже не потрібно звертатися безпосередньо з пакетом документів до головного територіального управління юстиції. Людина може просто звернутися до найближчого Центру надання адміністративних послуг в районі, подати пакет документів. Ми цей пакет документів побачимо в електронному вигляді, опрацюємо, і людина зможе отримати вже відповідну відповідь за місцем знаходження. Ще одна інновація, яка запроваджується у відомстві, це робота із сервісом iGo. Вже зовсім згодом всі документи на створення чи то громадських формувань, чи то політичних партій будуть опрацьовуватися та подаватися в електронному вигляді. Управління юстиції співпрацює з представниками порталу державних послуг. Більшості населення відомий цей портал як iGov.ua. І таким чином, в принципі, в результаті співпраці ми плануємо, що в найближчий час буде запроваджено надання наших послуг, зокрема реєстрацію громадських організацій онлайн, що буде дуже зручно для заявників, зможуть отримувати послуги, взагалі не виходячи з домівки, просто скориставшись комп'ютером. Максим Посполіта, Сергій Рибчинський, новини телеканал «Ексклюзив».